Вікторія Жадько, диригентка, заслужена артистка України, лауреат міжнародних та національних конкурсів. З Миколаївською обласною філармонією співпрацює з 2012 року. З 2017-го є головною диригенткою камерного оркестру «Ars Nova». Ну що ж, оркестр – це живий організм. Ним управляти не так уже і просто, адже кожен має виконувати свою партію, кожну партію і від душі, але й однаково з усіма. Не можна ж повністю відділятися від всіх. Як вдається отак злагоджено грати? Це потрібно дуже багато репетицій, чи це потрібно усвідомлювати, що ти от саме в колективі є, а не прийшов самовиразитися, можливо? По-перше, хочу з усіма привітатися. Доброго ранку. Гарного дня. Погода прекрасна сьогодні. Тому весна. Так. Сьогодні зустрічається зима і літо. Це велике свято душі, бо всі вже чекають на весну. І я всім абсолютно щиро бажаю міцного здоров'я і весняного настрою. З цим настроєм і запрошую всіх, і вас, і слухачів наших шановних, всю публіку миколаївську, запрошуємо до нас завтра на ювілейний концерт відсвяткувати разом з нами наше свято, наш ювілей. Програма буде чудова, цікава. Давайте ми програму постійно будемо казати. Так. Про те, що ви спитали, звичайно, я би хотіла, щоб кожен з наших гостей завтра відчув сам оцей настрій, як ми працюємо. Тому що оркестр у нас у філармонії, ми бачимо, це камерний оркестр, тобто невеликий за складом, до складу якого входять лише струнні інструменти. І в зв'язку з цим, знаєте, як кажуть, питома вага кожного музиканта, кожного члену колективу, вона виростає, тому що фактично кожна людина – це 10% оркестру. І, звичайно ж, кожна творча особистість – це душа, це високий рівень інтелекту, свідомості, це цілий світ. Тому, звичайно, знайти порозуміння з кожним і важко, і разом з тим легко, тому що людина, коли вона творча, вона зрозуміє завжди іншу творчу людину, її потреби, її прагнення, її бажання самовиразитися. І, звичайно, основа співпраці з таким колективом і людей один одним собою – це, звичайно, взаємоповага. Це як на спільній хвилі. Ну, це як у сім'ї, я можу так сказати. Знаєте, кожен хоче знайти якийсь прихисток у себе в сім'ї і разом з тим хоче, щоб його теж зрозуміли і підтримали. Тому я вважаю, взагалі навіть у великих колективах так має бути, бо ми значну частину свого життя проводимо на роботі. І, звичайно, якщо там усе добре, ми знаємо, що нас завжди підтримують, зрозуміють, допоможуть. Це дуже важливо. Особливо в творчому колективі. Тим більше, який завжди знаходиться у пошуку. Ми зараз всі бачили на відео, можливо, ті люди наші, більша частина слухачів, які є постійною нашою аудиторією, напевно, зауважили, що склад оркестру значно обновився, омолодився. І для нас це дуже позитивний момент. Якийсь обмін досвідом, так, можливо, щось підскажуть? Обов'язково. Це як у родині. Повинні бути всі покоління. І кожне покоління щось для себе знаходить. Молодь знаходить підтримку, знаходить той досвід, з якого, знаєте, якісь джерела черпає, ті багатства поколінь. А старші знаходять, можливо, якусь нову енергію свіжу, якийсь оптимізм юнацький, може максималізм у чомусь. Тому я вважаю, що обов'язково треба слідкувати за тим, щоб постійно якийсь обмін енергією був і притік нової енергії. Саме тому ми і започатковували наш проєкт «Юна філармонія», щоб поступово відшуковувати для себе нові імена, нових молодих диригентів, нових молодих солістів, можливо, оркестрантів, які до нас приходять, хочуть співпрацювати з нами. Ви побачили вже результати цього разу. Чи погодитесь ви з тим, що музика, яка грає камерний оркестр «Ars Nova», більше для дорослих людей? Ні, жодним чином ні. І от якраз завтра, хто прийде, тому зможе тому переконатися. До нас навіть протягом цього тижня репетицій приходили дві чи три групи діток. Здається, чи молодша школа, чи старші групи дитячого садка навіть. Вони сиділи, слухали частинку репетиції, я потім до них підійшла, спитала, чи їм було цікаво. І вони всі з радістю сказали, так, нам сподобалось, ми хочемо прийти. Звичайно, ми формували нашу ювілейну програму з такої, скажімо, європейської світової класики, яка є показовою музикою для нашого жанру академічного мистецтва. Ми не ставили нічого такого експериментального чи надскладного для розуміння, саме тому,
щоб публіка могла любого рівня розвитку і вікова категорія, ми не обмежували. Ми хочемо, щоб і діти нас розуміли, адже музика Чайковського, вона зрозуміла абсолютно для всіх. Чайковський писав і дитячі балети, і дорослі, і опери, і це всі прекрасно розуміють цю музику. Вона надзвичайно мелодійна, хоча при цьому не можна сказати, що вона надто проста. Тобто і професіонали, поціновувачі, такі вже досвідчені, заангажовані, і також і початківці всі для себе щось знайдуть. Також є цікавинка, у нас сюрприз, там є щось і на українську тематику, ми не будемо зараз з вами розкривати, можливо, карти. Є і європейська музика, твір, який прозвучить у Миколаєві вперше, ще одного ювіляра. Ми там позбирали кілька ювілеїв зразу в одну програму, тому спеціально так інтригую наших слухачів, щоб вони мали бажання до нас прийти. І маємо сюрприз. У нас за дорученням директора маю два квиточки для ох, тих із слухачів, хто вірно це першим, навіть для мене сюрприз. Першим вірно відповість на питання і нам дасть про це знати, хто надішле нам перший правильну відповідь. Маємо два квиточки на завтрашній концерт. Правильну відповідь надішле на яке питання? Я маю на увазі у філармонію чи от під трансляцію? Я думаю, під трансляцію. Зараз, власне, зараз. Ми хотіли би, щоб хтось нам швиденько відповів на питання, який саме ювілей обходить зараз наша філармонія, наш оркестр камерний Арснова. Скільки років? Запитання начебто і звучало декілька разів, але все ж таки, хтось випустив. Поки глядачі, можливо, відповідають, ви як гід у світ мистецтва, можливо, з якого віку краще привчати дітей до класичної музики? Тому що от на концерт, наприклад, якщо маленьку дитину привезти, так, то їй буде складно висидіти, але все ж таки… Ну, я хочу сказати з власного досвіду, не стільки як музиканта, скільки як мами. У мене два сини, вони в мене в такому, в народженому вигляді сиділи на концертах десь з півтора року, з дворічного віку були присутні на концертах. А взагалі-то привчати дитину до музики треба ще до народження. Тому що дитинка все чує, вона привчається і вона вже виховується, чим молодше, тим краще. Тобто від моменту зачаття, я б сказала, вже варто, щоб молода мама десь у цьому світі зростала, тому що вібрації, які, адже музика – це вібрація, вони, ці вібрації, вони дуже-дуже позитивно гарно впливають і на розвиток дитини майбутньої, і на стан психологічний і емоційний самої мами. І найбільше, до речі, в світі широко практикується музикотерапія і музика для майбутніх мам. До речі, найчастіше виконується там музика саме Моцарта і Чайковського. Тому завтра прозвучить струнна серенада Чайковського, яку оркестр буде в повнометражному, в цілому такому обсязі виконувати вперше. Це дуже великий твір, тривалий, дуже гарний, красивий, тому якраз для майбутніх мам найкраще. А мене вже аж зацікавило, якщо, наприклад, дитині навпаки, ну, є ж діти, яким не подобається класична музика, чи варто їй так ціломіць нав'язувати, чи не потрібно, чи, можливо, потрібно шукати інші підходи якісь? Я думаю, що ціломіць нав'язувати що дитині, що дорослій людині не варто нічого, тому що все, що ціломіць, воно викликає відторгнення. Навіть якщо людині подобається щось, але її примушувати це робити навмисно, то це завжди до зворотнього ефекту приводить. Ми знаємо, як колись в давньому можливо, світі... Можливо, кращі підходи якісь знаходити, так? Ми знаємо, як в давньому світі колись, якщо батьки хотіли уникнути небажаного шлюбу молоді, що вони робили? Вони цих двох людей прив'язували один до одного і намагалися втримати їх разом якомога довше. І через певний час люди розбігалися в різні боки і не хотіли більше один одного зовсім бачити. Тому, звичайно, силоміць нічого не треба, але просто, мені здається, треба підшукувати таку музику, яка десь знаходиться на межі дитячого розуміння, десь дитячої музики і серйозної, десь якісь такі компроміси шукати. І так само по кількості тої музики. Не обов'язково зразу приводити дитину на вечірній концерт тривалістю 2 години, правда? Саме тому дуже корисно. Саме тому філармонія має кілька програм, зокрема оркестр Арснова, кілька програм саме для дітей, з якими ми виїжджаємо до дитячих садочків, до шкіл. І дітки приходять, ми пару разів проводили навіть новорічні ялинки для діток, з якимись вікторинами, з розіграшами. Дітки прекрасно запам'ятовують музику. Якщо не нав'язувати, а просто нормально зацікавлювати, це я би сказала і з читанням так само, і з якимись, скажімо, інтелектуальними і
іграми, з навчанням, з усім, що пов'язане з інтелектуальним якимось зусиллям, з працею. Треба поступово якось, можливо, навіть через зацікавлення самих батьків. Якщо самі батьки будуть прагнути цього навчитися, самі для себе зрозуміти, просто відчути це прекрасне, дітки за ними потягнуться, тому що найкраще, що ми можемо для дітей зробити, як їх виховати, це власним прикладом, я так думаю. Так, і якщо дитина слухає рок, то можливо показати, послухати виконання симфонічного оркестру, так? Цей самий разом стиль. З дитиною послухати це рок. Він зацікавився взагалі, що це за музичні інструменти, і що на них можна грати, можливо, вже наступного разу вже. Звичайно, чому би не пограти і рок на скрипках? Ми граємо і джаз, ми граємо і сучасну музику, і українську. І ми приходимо до цього. Адже ж ми музиканти, ми теж колись були з дітьми, і ми теж до цього якось прийшли. Тому все реально, все зробити добре. Головне просто розуміти, для чого мати мету і мати бажання. І найкраще це все-таки прийти разом з дітками. Ми зараз з філармонією думаємо далі, розвиваємося, як розробити кілька таких програм для батьків з дітьми, чи для дітей з батьками, де я. Для того, щоб це було всім цікаво, в ігровій формі. Ми зараз спілкуємося з глядачами, можна прийти, наприклад, на концерт, і в нас завжди, чи майже завжди, в більшості випадків, є така коробочка або корзиночка, де скринька, можна… ми так робили це сплетеною лози, таку гарненьку корзиночку, де можна було завжди залишити свої якісь побажання, своє бачення чогось, свої зауваження. І, або, наприклад, можна на моїй сторінці в Фейсбуку чи на сторінці філармонії написати свій відгук про той чи інший концерт, про того чи іншого виконавця, музику. Ми враховуємо ці побажання. Я переглядаю зараз нашу трансляцію, бачу, що поки що немає коментарів, але пропоную все ж таки трошки ускладнити завдання. І для тих, хто хоче ще отримати ці квиточки, ми їх обов'язково передамо. Повторіть, будь ласка, запитання. Так. Угу. Який саме ювілей, тобто скільки років з дня свого заснування відзначає завтра, саме завтра, день в день, камерний оркестр «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії? І так трішки ускладнюємо це запитання. Хотілося б ще й почути не лише скільки років, а й, можливо, привітання, побажання для камерного оркестру, щоб було не просто одна цифра, так, а приємно почитати, можливо, дізнатися відгуки і так далі. Я думаю, буде і вам приємно, і нам приємно, і всім корисно дізнатися щось нове, можливо. Так, можливо, той, хто виграє ці два квиточки завтра на концерт, захоче з нами особисто привітатися і, наприклад, привітати колектив, взяти слово на сцені під час концерту. У нас завтра будуть привітання, тому це буде така бонус. Ну, чому ні? Чому ні? Ми завжди позитивно ставимося зі спілкування. У нас навіть зараз заснувався такий клуб при філармонії наших прихильників, постійних наших слухачів, які дуже тісно спілкуються з колективом, впливають на репертуар, на політику, на все. Тому ми пропонуємо долучатися до цієї групи людей, бути активними слухачами. Ми дуже цінуємо наших таких слухачів, які нам хочуть сказати щось, побажати, висловлюють свою думку і мають активну позицію. Я впевнена, що обов'язково таких буде дуже багато. Ми ж все ж таки з вами прощаємося.